Скоро буде 2 роки, як Янукович втік з нашої країни. Нагадаю, що за часів його правління наш державний борг виріс на 35 мільярдів доларів. Значна частина цих мільярдів доларів була просто вкрадена ним і його оточенням. Частину з цих коштів, невелику, на жаль, близько 2 мільярдів доларів, а це більше 40 мільярдів гривень, вдалося арештувати. 2 роки майже. І ми з вами, як вищий законодавчий орган, до сих пір не розробили механізм конфіскації цього в державний бюджет. Більше того, ми навіть не спромоглись закон, розроблений профільний, поставити у порядок денний. Ми читаємо в засобах масової інформації Курченків, Арбузових і інших псевдоекспертів, які розкажуть, що виявляється, якщо ми приймемо закон і конфіскуємо вкрадені активи Януковича до державного бюджету, то ми цим самим легалізуємо Януковича.